Вітай! Ми в житловому комплексі «Компаньон» з останніми новинами про хід будівництва за квітень місяць. Корпорація «Нерухомості Ріел» робить все можливе і неможливе і посилює темпи робіт, аби здати об'єкти високого ступеня готовності вже найближчим часом. Одним із таких є житловий комплекс «Компаньон». У житловому комплексі «Компаньйон» наразі залишились в продажу комфортабельні квартири площею від 63 до 87 квадратів, що дає можливість легко вибрати необхідне житло з огляду на пріоритети та цілі. Яскравий восьмиповерховий комплекс всього за 15 хвилин від центру Львова стане надійним компаньйоном для побудови вашого майбутнього щасливого життя. Шостий будинок першої черги вже на фінальній стадії будівництва. Наші будівельники активно готують його до введення в експлуатацію. Тут вже завершили оздоблення місць загального користування. Протягом місяця майстри облаштовують підвісну стелю «Армстронг». Також тут виконували монтаж огородження першого під'їзду. Триває під'єднання будинку до газової мережі. Житловий комплекс готується до проведення клінінгу. Введення в експлуатацію – червень місяць. В першому будинку другої черги виконуються роботи по даху. Розпочато укладання утеплювача і поклейка мембрани. Розпочато утеплення фасаду. Виконується прокладання мереж теплопостачання. Завершується монтаж віконних конструкцій між лоджією і кімнатою. В другому і третьому будинку виконано утеплення та оздоблення фасаду. В третьому будинку другої черги у місцях загального користування виконуються роботи по штукатурці. Тривають роботи по облаштуванню електропостачання в квартири. В житловому комплексі «Компаньйон» залишилося вже зовсім мало непроданих квартир. На нашому сайті ви легко знайдете вільні варіанти, зможете вибрати поверх, ідеальне планування, ознайомитися з умовами оплати за квартиру. І обов'язково ставте лайки, підписуйтесь на наш канал, слідкуйте за ходом будівництва цього і інших житлових комплексів від корпорації «Нерухомості Ріел». В коментарях до відео пишіть свої запитання, відповімо на всі. Також ми радо чекаємо вас у наших відділах продажу. Контакти, адреси в описі до цього відео. До зустрічі!